Вітаю вас. Коротко розкажу про те, чого мені на даний момент вдалося досягнути, що вдалося реалізувати в плані меню функціоналу моєї Smart BMS. І так, як організована взагалі відображення інформації? Є так звані головні сторінки, які ми можемо листати коротким натисненням клавіші вправо-вліво. Вверху є статус бар, так званий, і внизу додаткова інформація. Як бачимо, в верхньому рядку пише вольтаж, потім показує, що йде зарядка, залишилось 64 хвилини і 80% заряду батареї. Наступна сторінка, ми можемо перейти на вкладку спідометра. В верхньому рядочку залишається все те саме, тільки зліва показує, що це спідометр. Зліва внизу показує дистанцію, яку ми проїхали, а left – це залишок дистанції, яку ми ще зможемо проїхати. Вона зараз динамічно може мінятися, зараз показує 37,2 км, але так, оскільки йде зарядка, загальна ємність, загальний заряд батареї виростає, і в реальному часі BMS обраховує остаточний залишок пробігу, опираючись на середнє значення розходу за поточну поїздку. Наступна сторінка у нас – термодатчики. Ну, показує воно зараз погоду на Марсі. Підключений, правда, тільки один чи два термодатчики. Так, один точно підключений – це температура двигуна. Я от недавно приїхав, десь півгодини тому, він вже встиг остигти. І один термодатчик просто болтається всередині корпусу мого транспортного засобу. Далі є вкладка Current, тобто струм. Зараз показує поточний струм заряду і значок вилки штепселя, що означає зарядку від мережі. Показує внизу ємність, яку ми потратили. Далі ємність, яка повернута в даний момент, вона навіть видно, що виростає. І ємність фактична, скажімо так, в баку, в батареї, яка також виростає. Наступна сторінка у нас розхід, consumption. Він показує розхід у одиницях таких, як ватт-годин на кілометр. Це дуже зручно для тих, хто любить економну їзду на дальні дистанції, для того, щоб правильно вираховувати максимально можливий ваш пробіг, опираючись на мінімальне значення розходу. І внизу показує середній розхід за поїздку за цих 12 кілометрів. Ну і потужність. Що таке потужність, пояснювати не буду. 275 Вт зараз в даний момент йде потужність зарядки. Чому так мало? Треба постукати по ній трошки. Напевно, це вже впирається в можливості самої зарядки. Да, вона в мене беушна, китайська, дешева і не дуже потужна. І внизу показує розхід 376,8 Вт-годин потрачено за останню поїздку. Далі ми знову повертаємося по кругу до вольтажу. Як бачимо, поки я вам пояснював, уже залишилось не 66, а 61 хвилина, і відсоток зарядки виріс до 81%. Тепер розкажу ще про альтернативні функції головних сторінок. Кожна сторінка, ну чи майже кожна, якщо на ній зробити певну дію довгим натисканням, утриманням клавіші, ми отримуємо додаткову інформацію. Наприклад, на сторінці вольтажу утримання правої клавіші переведе нас у графік відображення комірок, напруги комірок поштучно. І ми бачимо, де є мінімальна комірка, де є максимальна, яке значення напруг на даний момент. І хочу ще додати, чому вам здасться, що напруга сильно скаче. Насправді шкала показує не абсолютне, а відносне значення. І навіть кілька мілівольт вже дасть перекос по цьому графіку. Якщо ми утримувати будемо ще раз, ми попадаємо на таблицю, де ми можемо уже конкретно по кожному елементу дізнатися його напругу на даний момент. Також, якщо утримувати ще раз, ми повертаємось знову ж таки в меню загального вольтажа, вірніше на сторінку загального вольтажа. На сторінці спідометр ми при утриманні клавіші попадаємо на статистику поїздки. Бачимо статистика average. Середня швидкість максимум 70 км на годину, дистанція 12 км 118 метрів, потім одометр і потім час поїздки. Думаю, що це таке?
пояснювати не має необхідності. Далі наступна колонка – це ампер-години, які ми потратили. Р – це рекуперація, ну і зарядка в тому числі. Вона от зараз циферки виростають, тому що зарядка відбувається. І ватт-години, які ми потратили. Четвертий рядок – це consumption, розхід, 31,1 ватт-годин на кілометр. І також АТ – це ампер тотал. Це за всю, за весь період експлуатації батареї, скільки ампер-годин ми через неї прогнали. Скажімо так, одометр і ампер тотал, вони записуються в постійну пам'ять EEPROM, і навіть після скидання живлення ці дані підгружаються з цієї пам'яті, таким чином вони не збиваються, і статистика по використанні батареї у вас буде завжди під рукою. Ці дані обнулити поки що неможливо. Так, на сторінці термодатчиків у нас альтернативною функцією виступає відключення звуку. Появився значок динаміка. Це означає, що звуку в нас немає, є тільки звук коротеньких натисків клавіш. Але цей значок зникне через 5 хвилин. Це для того, якщо ви, наприклад, перегріли мотор, зупинилися на перекур чи кофі-брейк, для того, щоб мотор остиг. Ви зажимаєте таймер, через 5 хвилин мотор остиг, але протягом цього часу вас не напрягає звук пищалки. Його також можна виключити примусово. Бачимо, значок пропав, але звуку вже немає. Але вже звук появився, тому що ми його виключили. На вкладці Current альтернативною функцією є калібровка нуля. Для того, щоб правильно відображався нуль, щоб ми мали відносно чого міряти в більшу чи меншу сторону, але зараз цього робити не буду, бо в мене підключена зарядка. Хоча я можу показати, як це робиться. Я просто відключаю зарядку. Живий приклад. От струм у мене зараз показує там похибку 20 мА. Я зажимаю, і в мене воно має відкалібруватися в нуль. Все, готово. Ну, фактично, там останній біт, він туди-сюди, 14-бітний АЦП, останній біт скаче, то на це просто увагу не потрібно звертати. Ці маленькі значення в розхід не враховуються. Наступна сторінка у нас розхід, потужність і все. Вони більше, ну, ці сторінки альтернативних функцій не мають ніяких на даний момент. Буде ще щось дописуватися, можливо, там примусове включення-виключення замість кнопки запалювання, тому що вона в мене реалізована просто виключателем. Можливо, це буде реалізовано через меню Smart BMS. Так, і переходимо до наступного пункту, це пункт меню. Для того, щоб потрапити в меню, ми зажимаємо дві клавіші одночасно на декілька секунд. Попадаємо в меню BMS. Коротко пройдемося по тих функціях. В BMS ми маємо 5 налаштувань. S – це Serial, тобто кількість елементів. Далі Low Protect – це низька напруга захисту, при якій спрацює відключення слаботочки і не дасть батарею посадити далі. Low Alarm – це напруга, при якій буде спрацьовувати пищалка. Балансування і, відповідно, High Protect. Це напруга, при якій відключиться зарядний пристрій для того, щоб не перезарядити батарею. Вертаємося назад і переходимо в вкладку Current. В Current поки що реалізовані не всі функції, але можна просто вказати ємність батареї в ручному режимі. В даний момент в мене 19 ампер-годин. Трішки більше, але я вказав в меншу сторону, щоб бути з невеличким запасом під час їзди. Термодатчики. Термодатчики у нас діляться на групу термодатчиків батареї, датчики мотора, вірніше, батарея, мотор, контролер. Все вірно. На батарею ми маємо декілька налаштувань. Це тип термодатчика. LD – це low discharge. Це низька температура, при якій заборонена експлуатація батареї. Якщо поставити значення там мінус 100, я не думаю, що в мінус 100 градусів ви будете їздити. Це для деякого типу батарей, просто щоб зберегти її від виходу з ладу. Low charge – напруга, при якій ми дозволимо батарею заряджатися. Наприклад, при там, мінус 5 градусах в нас вже не бажано заряджати звичайні літій-іонні акумулятори, через те, що вони втрачають під час зарядки на холодну свою ємність. Через то ми вказуємо, наприклад, коротким натисненням ми можемо міняти параметри, вказуємо, наприклад, мінус 5 градусів, і зберігаємо.
Якщо батарея буде нижче, ніж 5 градусів, нижче нуля, то зарядка не буде відбуватися. Як тільки температура батареї перескочить мінус 5 градусів, зарядка автоматично включиться. Таким чином це можна автоматизувати, а не чекати, поки батарея прогріється. Відповідно, high alarm – це попередження про перегрів батареї, і high protect – це відключення нагрузки для того, щоб не перегріти батарею. Ну, я собі виставив такі досить лояльні параметри, а що виставите ви, вже читайте в даташиті на батарею. Аналогічні параметри, крім низької температури, є на двигун та на контролер. На двигун в мене стоїть, наприклад, 80 градусів на обмотках для попередження, і, по-моєму, там 120 чи 130 градусів. 120 я поставив для того, щоб відключити, коли нагріється до такої температури. Також це досить лояльні параметри. Насправді двигун на обмотках можна гріти там 150-160 градусів короткочасно, без якоїсь боязні його спалити. Далі у нас вкладка «Спідометр». Настройка спідометра. Довжина колеса L, в мене 1,79 м. Кількість полюсів мотора. У мене 5 пар полюсів, вірніше, кількість пар полюсів. Візьміть до уваги, в мене 5, тому що в мене мід-драйв. А оскільки в мене мід-драйв, мені потрібно якось вираховувати редукцію. І щоб це автоматизувати, я зробив два параметри. Це дівайдер, тобто дільник. У мене 125 зубів великого шківа введеного. І мультиплеєр, це множник. Це кількість зубів ведучого шківа. Таким чином в мене 22 і 125 автоматично перераховується в необхідну мені швидкість і дальність проїзду. У меню ватметр я поки що не реалізував всі функції. Є тільки одна, це авторесет. Функція дозволяє кожного разу під час 100% зарядки акумулятора обнуляти всі лічильники, просто для того, щоб ви їхали на наступну поїздку, вже починаючи з нуля. Там 0 кілометрів, 0 ампер-годин і в тому числі. І в тому роді. Далі у нас вкладка таймери. Таймери можна налаштувати час відключення дисплея, для того, щоб дисплей сам себе, верніше, економив батарею трішечки, і оскільки це OLED, йому протипоказана постійна робота в статичному режимі. У мене, наприклад, налаштовано на дисплей там 120 секунд. Можна встановити значення від 1 до 255 секунд. Якщо немає ніякої активності, ви не їдете, нажимаєте кнопки, дисплей у вас сам погасне. Далі черч. Таймер черч. Це при досягненні відключення БМС. В даному випадку це при досягненні всіх ячеєк напруги балансування або хоча б однієї із них аварійного порогу. Відбудеться автоматичне відключення зарядки на 20 хвилин. Мінімум. Тобто, якщо за цей час напруга має трошки просісти за рахунок балансування, і зарядка буде повторно намагатися ввімкнутися. Це для того, щоб, можливо, більш коректно відбувалася зарядка і не відбувався перезаряд ячеїк. Скажімо так, час на балансування, на скидання напруги за рахунок балансирів. Далі discharge. Можна налаштувати від 0 до 510 секунд. Це необхідно для того, я, наприклад, виставив 2 секунди, коли спрацьовує захист по низькій напрузі, щоб контролер за тих 2 секунди міг перезапуститися. Якщо виставити 0, просто взагалі не буде спрацьовувати відключення. Sleep – це режим глибокого сна. Функція програмно-апаратна для енергозбереження загального комплексу методом відключення живлення цілком. Скажімо так, коли напруга на хоча б одному з елементів досягне нижньої критичної напруги, то через 30 хвилин сама БМС сама собі ж виключить живлення. І включити її через меню вже буде неможливо через дисплей. Потрібно або передьорнути живлення самої БМС, або підключити зарядний пристрій. І вона знову включиться і запуститься в роботу. О, бачите, навіть якщо я деякий час не заходжу, не користуюся меню, то в меню передбачено автоматичний вихід. При тому, коли ви користуєтеся меню, відключається зарядка і слаботочка також. Так, не дорозказав я ще про таймери. І ще в нас лишився один таймер. Це
Power down чи downtime, скоріше. Down – це час простою. Наприклад, коли ви забули виключити запалювання, і у вас світить фара, там працює контролер, слабу точка включена, але немає ніякої активності, то через час від, там, від 10 до 255 хвилин, який ви собі зможете налаштувати, наприклад, 15 хвилин, у вас автоматично БМС виключить живлення слаботочки для того, щоб у вас фара не перегрілася без охолодження при їзді, чи просто для того, щоб не працювало, не працював контролер в холосту. Забули виключити, про це згадає сама БМС. Ну, а коли ви налаштуєте параметр цей в нуль, мені підсказали, що так можна зробити, і було би корисною функцією, то ця функція не буде працювати взагалі. Я собі наставляю 10 хвилин, і мені так комфортно. І я думаю, що на даний момент це все. А, є ще сервісні функції, про які я розкажу дещо згодом, тому що вам цього не потрібно знати простому користувачу. Ці функції, ці параметри налаштовуються перед, скажімо так, відправленням самої БМС. Це калібровка напруги, калібровка датчика струму. І це меню, скоріше за все, буде приховане від звичайного простого користувача, скажімо так, подальше від гріха. І на цьому, напевно, що все. Трошки, мабуть, вийшло за довге відео. Але це на даний момент ці всі функції, які вдалося реалізувати. Ще буде помаленьку дописуватися всяка мілочовка, всякі рюшечки, прикраси. Але я думаю, що цей функціонал, який в даний момент вже є, його можна експлуатувати. І, можливо, він перевищує за кількістю функцій аналогічні пристрої наших братів по розуму з Піднебесної. Всім дякую за увагу, хорошого дня і надіюсь, що скоро моя БМС поступить у продажу. До побачення!